Мукачево знову у жалобі. На очах містян блищать сльози. Адже в неділю у соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся чин похорону та прощання з полеглим на війні героєм Романом Матвіївим. З молитвою героя своєї батьківщини проводять у останню путь. Матвіїв Роман Васильович народився 7 березня 1963 року. Пішов захищати рідну землю та був старшиною спецпідрозділу 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловік був безстрашним та сміливим, не боявся глянути в очі ворогу. Боровся за мирне небо над головою українців, проте злощасна війна обірвала його життя. Ця страшна мить трапилася 29 серпня 2022 року, захищаючи батьківщину від підступів. Ступного і безжального ворога Роман загинув. Кожен сьогодні молиться, аби його душа знайшла спокій. Віддають останню шану побратими, рідні, друзі та всі ті, хто знав чи мав честь служити з Романом. Схиляють голову та оплакують гідного сина України. Висловлюємо щире співчуття родині та близьким. Світла пам'ять воїну. Роман захищатиме Україну вже з неба. Кожен військовослужбовець, що загинув у цій страшній війні, назавжди залишиться у пам'яті кожного з нас. Вони здобувають життя вічне на небесах та вічну славу у наших серцях. Адже герої не умирають. З Україною в серці та думках хоробрі чоловіки беруть зброю до рук та йдуть захищати рідну землю від ворогів. Проте війна забирає їхнє життя. Ми змушені прощатися з справжніми героями сьогодення. Так, у боротьбі за волю, смертю хоробрих загинув мукачівець Володимир Сорока. З молитвою на вустах та жалем у серці кожен у храмі просить Господа, аби душа героя знайшла спокій у раю. У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері прощалися рідні, друзі, колеги та побратими. Усі присутні в останнє віддають шану та дякують за вклад в нашу майбутню перемогу. Сорока Володимир Павлович народився 6 жовтня 1977 року. Був солдатом-стрільцем 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Від ворожої кулі загинув 30 серпня поточного року. Виконуючи службовий обов'язок, був гідним сином своїх батьків та неньки України. Пам'ять про подвиг кожного з солдатів, що наразі мужньо боронять нашу державу та стоять на захисті її свободи, житиме вічно, адже герої не вмирають.